новини у «Файному ранку». За добу на Тернопільщині лікарі швидкої 468 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 161 раз, а за ніч – 67. Госпіталізували в обласному центрі за добу 38 осіб, за ніч – 13. Чергувала бригада швидкої на фестивалі «Файне місто» у Тернополі. Вночі звідти медики госпіталізували двох людей. Одна з них була в алкогольній комі, інша – в стані наркотичного сп'яніння. Про це повідомила старший лікар швидкої Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Голгоча Підгаєцького району загорілося недіюче шкільне приміщення. Вогонь пошкодив 90 квадратних метрів даху і стелі. І у селі Переходи Чортківського району на території фермерського господарства горіли післяжнивні залишки на площі 50 квадратних метрів. Полум'я на полі загасили місцеві жителі. Під час пожеж травмованих не було, матеріальні збитки встановлюють. У селі Радомель Кременецького району чоловік 1978 року народження скоїв суїцид. В селі Кордишів у недіючій криниці, глибина якої 50 метрів, знайшли тіло загиблого чоловіка 1987 року народження, якого розшукували два дні. Тіло з дна колодязю підняли рятувальники. І цієї доби рятувальники також евакуйовували із тернопільського ставу чотирьох людей, які із середини водойми не могли доплисти до берега через те, що поламався човен. Плавзасіб, в якому знаходилися люди, теж доставили до берега. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, з 10:30 до 14:00 години електропостачання не буде за адресами: вулиця Чорновола, 2, бульвар Тараса Шевченка, 23, вулиця Олени Кульчицької. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на завершення інформація від пологових будинків Тернополя. За добу у них народилося 13 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 9 немовлят, 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 4 діток – 2 хлопчики і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. І далі я передаю слово своїм колегам.